Андрій Ткаченко водить до цього дитсадка сина. Коли побачив, що на тротуарну частину, де худі діти та їхні батьки заїжджають автомобілі, почав чергувати вранці та ввечері. Не дає водіям порушувати правила дорожнього руху. Я приводжу десь о 8-й сина до дитячого садка, приділяю 30 хвилин, щоб постояти між деревами і не дати змогу машинам проїхати тут. І десь півгодини, годину ввечері перед тим, як забирати сина, теж я приділяю цьому увагу і не даю змоги автомобілям проїхати. Водії по-різному реагують, коли Андрій Ткаченко перешкоджає проїзду. Частіше за все вони не згодні, лаються. Один раз навіть намагалися мене трішки налякати, збити, але я не відійшов і, можна сказати, впав на капот. От навіть така ситуація була. Щоб не їздили. Я по тротуару не дам проїхати. Там можна об'їхати. А як вас звати? Я Антон зовут. Антон, скажіть, а чому ви вирішили проїхати сюди саме? Тому що більше місяця вже перекрито тут движення, об'їжджати неудобно через два квартали. А якийсь вихід з цієї ситуації, ви бачите? Вихід, да. Можу заглушити мотоцикл і по закону я маю його прокатити. Ну, да? Це? Чітко. Приєдналися до Андрія місцеві підлітки. 15-річна Софія Цибряк також патрулює на перехресті. Мене це бентежить, тому що мене з самого дитинства привчали до справедливості, а це дуже несправедливо по відношенню до дітей, які вчаться у дитсадку, по відношенню до людей, які намагаються пройти по своїй частині, яка для них побудована. І тому я ще спочатку, коли тільки перерили цю дорогу, я намагалася відстоювати права пішоходів, я намагалася стояти тут, я підключала друзів, але, на жаль, багато людей мене ігнорували і просто проїжджали по моїм ногам, біля мене, байдужі люди. Дружина Андрія Валентина Ткаченко вважає, що біля дитсадка необхідно встановити паркан. Ведеться річ о тому, йдеться про безпеку дітей у садку, вхід або вихід з нього, і в принципі будь-якого пішохода. Це пішохідна зона. Садок вже 2 роки б'ється, щоб встановити якусь огорожу або паркан, щоб там поклали якусь огорожу додаткову, щоб не заїжджали з вулиці Московської. Вони заїжджають на тротуар, розбивають тротуар, зупиняються тут, залишають машини. Хоча під знаком пішоходів і стоп не можна. Сім'я Ткаченків зверталася до патрульної поліції. Правоохоронці виїжджали на зазначене місце. З метою впорядкування організації дорожнього руху біля ДНЗ патрульними було направлено лист до департаменту ЖКХ з вимогою розробити схему організації дорожнього руху як біля ДНЗ, так і впорядкування організації дорожнього руху по самій вулиці Адмірала Макарова, де дійсно на даний момент є дуже багато проблем з розміщенням та паркуванням транспортних засобів. Розроблена схема проєктної організації, вона погоджена в серпні місяці. Комунальне підприємство заходи щодо приведення відповідності цієї схеми не вжиті. Для впорядкування організації дорожнього руху та впровадження заходів, передбачених схемою, погодженою Нацполіцією, буде направлено припис до департаменту ЖКХ терміново встановити направляючі пішохідного огородження та необхідні дорожні знаки згідно установленої схеми. З питанням, чи встановлять пішохідну огорожу біля дитячого садка на вулиці Адмірала Макарова, ми звернулися до заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Юрія Степанця. Добре, значить, ми відпрацюємо це питання і, я так думаю, найближчим часом, за рахунок якихось внутрішніх перерозподілів, спробуємо поставити огорожу. Світлана Кльосова, Артем Белібов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.